Завершується довгоочікуваний капітальний ремонт другої черги автомобільної дороги загального користування місцевого значення Данилово-Олександрівка. Задля проведення ремонту ділянки автошляху Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області у 2020 році уклала договір із підрядною організацією на суму майже 23 мільйони гривень. Загальна довжина ремонтованої ділянки – 5,86 кілометра. Роботи у розпалі, і підрядник вже влаштував 1 кілометр автошляху. Закінчили ремонт ділянки автодороги у селі Олександрівка. Продовжують ремонт у напрямку села Данилово, а завершити планують до кінця тижня. Після завершення будівельних робіт нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки.